Костянтинівці була стрілянина, і правоохоронці затримали чоловіка, який якраз стріляв по житловому будинку у цьому прифронтовому місті. На щастя, обійшлося без жертв, однак кулі пошкодили вікна та балкони багатоповерхівки. Вогонь із автомату Калашникова відкрив п'яний 33-річний чоловік, за словами якого він так хотів помститися своїй співмешканці. От. Каже, що з нею посварився, знав, що жінка знаходилася у тому будинку. Ну, також правоохоронці встановили, що підозрюваний перестріляниною ще й вкрав гроші із місцевого магазину. Чоловік уже має кілька судимостей. Звідки взяв зброю та алкоголь, з'ясують слідчі. Чому питання про алкоголь? Тому що я нагадаю, що в Донецькій, Луганській областях заборона, так, при фронтовій території заборонено продавати алкоголь. Сухий закон там іде.